Легендарна 95-та десантно-штурмова бригада напередодні повернулася з передової. Тисячі житомирців прийшли на центральну площу міста, аби привітати захисників. Бійці отримали нагороди, а потім вирушили до своєї частини відпочивати. Магда Кривов'яз бачила, як зустрічали героїв. Ось опять виход. Два виходи і там два прильоти дебевих. 7 місяців на найгарячіших ділянках Донбасу. І ось нарешті бійці повернулися додому. З виконанням своїх поставлених задач, які були виконали, бригада виконала їх успішно і повернулася в пункт постійної дислокації. Сергій боронить Україну від російського агресора від самого початку бойових дій на Сході. Це все-таки відповідальність перед жителями Житомирщини, України. Що мотивує? Гадаю, що в першу чергу любов до батьківщини. Відповідальність перед українським народом, котрому кожен із нас присягав, і, власне, відповідальність перед всіми цими людьми, ради захисту котрих ми і пішли туди. Бійцям вручають державні нагороди, а поруч їхні земляки шикуються в чергу за беремками квітів, аби привітати кожного. Вони захищають нашу Україну і треба приходити, щоб вони захищали нашу Україну. Їм важко на війні працювати. Ми вболіваємо за Україну, любимо Україну. Хочемо, щоб закінчилась війна. Звичайно, найбільше радіють родичі. Їхні сини та чоловіки повернулися додому живими. Чоловік приїхав з Авдіївки, дуже ждали, дуже щасливі. 7 місяців його не було. Особливо, коли не було зв'язку цілий тиждень, то це можна було, важко. Син прийшов за то. Я дуже пишаюся своїм сином. Хай йому Бог дає здоров'я, щоб всі діти були живі, здорові. Після урочистостей військові вирушили до своєї військової частини. Потім вони у заслуженій відпустці. Відпочинуть, проведуть деякий час з родиною, а потім знову на передову. Знову до бойових завдань і активної, як кажуть зараз, оборони. Магда Кривов'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер.